А от президент Франції вирішив інакше. Еммануель Макрон порахував, що подорожчання пального спонукатиме людей переходити на більш екологічні автомобілі. Проте французи настільки обурили, що країна опинилася на порозі бунту. Що там відбувається, чим усе закінчиться, давайте подивимось. Сотні тисяч людей, які йдуть вулицями, скандуючи свої вимоги. Паралізовані аеропорти і залізниці, масовий страйк перевізників або Париж завалений непотребом, бо сміттярі відмовляються працювати. Протести у Франції – явище вже звичне, хоч і завжди яскраве. Це частина тамтешньої соціально-політичної культури. От і зараз українцям радять поки що до Франції не їхати, бо мандрівка може вийти непередбачуваною, адже там жовті жилети. Кевін – звичайний водій із міста Кале. Він одягає світловідбивний жилет, який завжди лежить у машині. І разом із кількома друзями готується об'їжджати сусідів, аби попередити, що завтра дороги в Кале заблокують. До речі, це Кевін – натхненник масового протесту. Саме він і створив у Фейсбуці спільноту «Жовті жилети», бо ціна на пальне Кевіну здавалася зависокою. Раніше я багато подорожував Францією, бо любив це. Але відколи ціна на пальне зросла, я подорожую набагато менше. Дешевше просто сидіти вдома і дивитися телевізор. І вже наступного дня, 17 листопада, протести охопили Кале і ще 2000 міст. 300 тисяч французів у жовтих жилетах блокували найбільші автостради Франції. Усе через стрімке, за французькими мірками, подорожчання пального. За останній рік бензин додав у ціні 15%, а дизель – 23%. Стою тут із 7-ї ранку. Я підтримую цей рух, бо нам уже все це остогидло. Я не отримую ніякої допомоги, я бачу ціни на пальне, а податки ростуть. Разом із водіями на вулиці вийшли і державні працівники, і чиновники, і підприємці, і навіть пенсіонери. Був би привід, а невдоволені у Франції знайдуться, кажуть, Еммануель Макрон добряче закрутив гайки. Президент нас не чує. Ми хочемо сказати йому, щоб він знизив усі податки. Ми, звичайні працівники, не можемо нормально існувати і доживаємо до кінця місяця. Це дуже прикро. Він сказав, що буде дбати про пенсіонерів і не чіпатиме пенсій, але не дотримав слова. Я прийшла сюди сьогодні, бо не живу, а виживаю. Я представниця середнього класу, як і мій чоловік, і це дуже важко. Ми не можемо прогодувати дітей за нашу зарплату. У Франції занадто багато податків. Тому я закликаю Еммануеля Макрона переглянути свою політику і те, як він керує країною. А в Парижі жовті жилети вийшли аж до Єлисейського палацу. Вимагали відставки Макрона. І навіть спробували прорватися до резиденції. Поліція застосувала сльозогінний газ. За тиждень протести зменшилися, але не вщухли. Люди цілодобово чергують біля власноруч зведених барикад і розводять багаття, щоб зігрітися. Жовті жилети заблокували 3 паливні сховища Франції. Загалом за час демонстрацій постраждали понад 500 людей. І, звісно, серед них багато поліцейських. Ми не можемо більше терпіти расистські, ксенофобські, антисемітські та гомофобні інциденти. А вони дійсно відбувалися і були зафільмовані. Безпека на першому місці. Французьку владу протести заскочили зненацька. Зазвичай людей на вулиці виводять профспілки. Та цього разу люди організувалися самі через інтернет. Попри розмах акції, влада довго опиралася. Та вчора ввечері Еммануель Макрон пообіцяв піти на поступки. Оголосить їх наступного тижня. А жовті жилети тим часом готують нову акцію. Завтра до Ейфелевої вежі мають з'їхатися протестувальники з усієї Франції. Віталія Кушмурук, подробиці тижня, телеканал Інтер.